відіскоп. Безпосередньо відлік реформи розпочався 24 березня поточного року з великої наради, яку організовувало Міністерство спорту і Національний олімпійський комітет з представниками олімпійських федерацій, представниками спортивних товариств. На цій нараді йшлося про проблеми спорту. І йшлося про необхідність реформування спорту, і було ухвалено принципове і чітке рішення про те, що необхідно переходити від слів до справи і необхідно рухатися в цьому напрямку. Ця ініціатива федерації була підтримана міністром, була підтримана президентом Національного олімпійського комітету, і звідси розпочалася активна, цілеспрямована і копітка робота з підготовки реформи. Починаючи з березня, було проведено величезну кількість різних нарад, зустрічей, фокус-груп, зокрема, з 15 квітня з представниками обласних управлінь спорту. 19 травня було ухвалено рішення про створення 4 робочих груп за напрямками реформи, які ви тільки що бачили. Кожна з цих груп працювала в своєму напрямку, проводила зустрічі, напрацьовувала пропозиції, які були презентовані в липні на черговій нараді Національного олімпійського комітету, міністерства з федераціями. Після цього було ухвалено рішення об'єднати напрацювання цих робочих груп, і була створена єдина комісія міністерства і олімпійського комітету, яка звела всі ці пропозиції до єдиного. От ви бачите на столі ці томи, це частина тих пропозицій, які надійшли від суб'єктів спортивного руху, від федерацій, від спортивних шкіл, від спортивного активу України. І в цьому сенсі робота групи з реформування – це не була робота якихось винахідників. Це була робота людей, які крок за кроком, по крихітках збирають раціональні зерна в тому, що є, вивчають як наш, так і міжнародний досвід і складають це єдину карту реформування спортивної галузі України. 10 вересня на Олімпійському відбулася конференція з питань реформування спортивної галузі. На цій конференції вже було підведено роботу з реформування, були дані останні пропозиції з цього приводу. І як наслідок, 16 жовтня в Києві відбувся спортивний конгрес за реформу, де більше ніж 200 представників федерацій з видів спорту, спортивного активу України підтримали запропоновану концепцію реформи і дали вже мандат довіри тим змінам, які були запропоновані. Слід зазначити, що цей конгрес проводився під пильним наглядом і громадськості, і міжнародної громадськості. На ньому були присутні представники дипломатичних місій, зокрема посол США, представник Європейського Союзу, представники посольств Японії і інших країн. Ми отримали позитивний висновок Європейського олімпійського комітету щодо запропонованої концепції реформи. Була отримана підтримка відомих в світі реформаторів, таких як Саакашвілі, Ходорковський та інші. Були присутні міжнародні експерти від Чехії, Норвегії та інших країн. Після цього вже розпочався новий етап реформування. Тобто спортивна громадськість дала добро на ту концепцію, яка була затверджена. І зараз ми вже розпочали другий етап
реформування, коли детально відпрацьовуються всі аспекти реформи, і в цьому сенсі дуже активно йде робота. Запропонована громадськості нова редакція закону України про фізичне виховання і спорт. Ця редакція закону зараз в щоденному режимі обговорюється з різними групами в міністерстві, і всі пропозиції фіксуються і будуть враховані. 19 листопада проєкт концепції реформування сфери фізичної культури та спорту надіслано до всіх міністерств для українських, для того, щоб були надані їх пропозиції. Найближчим часом представники робочої групи разом з представниками міністерства виїжджають в усі без виключення регіони України для того, щоб представити концепцію реформи і обговорити з громадськістю, отримати зворотній зв'язок від громадськості про те, що треба ще врахувати, що треба доробити для того, щоб реформа максимально відображала зацікавленість людей, які працюють на місцях. Для реалізації такого завдання оновлено склад робочої групи. Цю робочу групу вже на цьому етапі безпосередньо очолив міністр. Робоча група набагато розширена. Багато фахівців увійшли до складу цієї робочої групи. Зокрема, ми врахували майже всі пропозиції, які були надані відповідним профільним комітетам Верховної Ради України щодо реформування. Величезна робота робиться для того, щоб отримати міжнародну підтримку, міжнародний досвід, тому що в першу чергу міжнародний досвід має бути врахований в концепції реформи. Близько 120 листів в 45 країн світу направлено для того, щоб отримати консультації і допомогу з цього приводу. Безпосередні зустрічі міністра з представниками посольств, представниками міжнародної спортивної спільноти весь час стосуються в тому числі і або в першу чергу питань реформування галузі. 12 відряджень в різні країни здійснено для того, щоб вивчити досвід, як відбувалося реформування в таких країнах, які нещодавно проходили цей шлях, скажімо, як прибалтійські країни, Чехія, або в країнах вже сталої демократії, де працює успішна система спорту. Інформація про реформу була надіслана Світловому конгресу українців, в Організацію Об'єднаних Націй, Раду Європи, Європейський Союз, Міжнародний Олімпійський комітет, інші міжнародні організації. І поширена серед випускників програми уряду США «Відкритий світ», програми Фулбрайта і інші. Слід зазначити, що саме в цей час, і це дуже тішить нас, Генеральна асамблея ООН на 69-й сесії в жовтні поточного року ухвалила резолюцію «Спорт як засіб сприяння виховання, здоров'ю, розвитку та миру», в якій, зокрема, йдеться про безумовну підтримку автономії спорту. Це ще раз підтверджує те, що реформування спорту є напрямок реформування, обраний правильно, і ми рухаємося в тому напрямку, в якому слід. Дякую. Вітіскоп. Спортивне відео.